Бо там не машини, там приїжджає бусик, приїжджає автомобіль наперед, бо там трошки. Там спробує там домовитись. Вони приїхали до сторожів підпольно, що от ми вам платимо 10 тисяч, ви таки дозвольте нам завезти, значить, сміття сюди і все. То вони там, де немає охорони, то вони дивляться такі місця, де вибирають. Так як Березньове було, то десь кидають. Але стараємося зараз максимально цього на упередження спрацювати, тому що десь висиплять, потім же це ж теж наслідки будуть. Ми вчора провели обстеження і, відповідно, будуть подані заяви, значить, представниками комунальних підприємств в органи поліції.